Правді потрібна Україна. Хоч ми роздерті, але єдині. Зберемося дружно в єдиному полі. Україна, Європа, така наша доля. Крикнемо разом! Україна – це Європа! Україну, підтримувати її звідси, тому що це, що відбувається зараз, прикро для нас всіх. Ми, будучи тут, ми знаємо, яка Європа, що це воно таке, там цього не бачили. І не знають, що воно таке, або не хочуть. Але почути це від президента, який 3 роки будував нас, 3 роки готував Україну невідомо для чого, щоб тепер віддати її Росії. Ганьба! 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 Слава Україні! Героям слава! Україна рідненька, вставай! Україна рідненька, вставай! Все життя я пропрацювала в школі і навчилася говорити своїми дітьми без мікрофонів, так? Але оскільки шум переважає, я хочу сказати, і почати свій виступ в цей історичний для нас, українських іммігрантів, час такими словами. Ой, у лузі калина, ой, у лузі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде мій красний, роде мій прекрасний, признаваємося, не цураємося, бо багатько нас є. Непроста обставина зібрала нас сьогодні на цій площі, щоб підтримати свою Україну в такий вирішальний момент. Ми сьогодні голосуємо і скандуємо не за себе, ми голосуємо за майбутнє наших дітей. Пам'ять народу – це величезний колодязь, у який часом не хоче зазирнути, щоб не побачити себе таким, яким ти є. Але прийшов час,
коли всім нам треба подивитися у той колодязь, щоб очиститися, щоб самовисповідатись, очиститися від скверни і воскресити свої душі, і воскресити нашу історичну пам'ять. Згадайте славного Івана Мазепу, автора отого твору «Ой, горе тій чайці, чаїнці небозі, що вивела чаїняток прибитій дорозі». Про нашу Україну він говорив, коли листувався із шведським королем Карлом XII, щоб взяв нас під свій захист. Така наша доля, героїчний і трудолюбивий, такий великий український народ завжди мусив звертатися за допомогою до іноземних держав, щоб захистити свою незалежність. І зараз, коли ми її маємо зробити все, щоб зробити щасливими наших дітей. Ми в Європі, нам добре, але багато людей, які залишилися, багато родин, вони теж. Ми голосуємо за тих діточок, що стоять сьогодні на Майдані Незалежності, що проходять той крок, який пройшла Україна під час Помаранчевої революції. І ми вийшли сказати сьогодні досить. Ми хочемо в Європу, ми хочемо прилучитися до тої загальноєвропейської культури, ми хочемо бути спільно з великим європейським домом. Я хочу запитати нашого уряду, я хочу запитати нашої влади, скільки ще дітей, скільки ще голів мають покласти українці на плахти, щоб вибороти собі оте споконвічне, вибороти собі волю, свободу не для себе, для наших дітей, для наших онуків. І хочу образливо було те, в той період, коли ми всі збиралися, щоб вшанувати 80-річчя Голодомору, влада холоднокровно підписувала оцей відказ очікування від підписання Європейської угоди. І закликаю всіх, як ніколи зараз, бути єдиними, лишити чвари, лишити пересуди, об'єднатися і бути своїм народом. Україні слава! Героям слава! Музі, червона калина, похилилася. Правдиво і чесно. І тому я вважаю, що ця акція є дуже хорошою.
і як для молодих, і так і для старших. Тому що і ми є єдиний народ, і немає значення, скільки тобі років і з якого ти міста. Ти є українець і потрібно це пишатися. Я з гордістю зараз можу сказати, що я українець і я це пишаюся. Дякую. Слава! Слава! Я українець і я цим пишаюся. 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 Слава Україні! Героям слава! Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою! Євромайдан, ми разом! Євромайдан, ми разом! Українці у всьому світі, ми разом! Українці у всьому світі, ми разом! Українці всього світу єдині! Українці всього світу єдині! Слава Україні! Героям слава! Разом ми сила! Разом ми сила! Українці Барселони за євроінтеграцію! Українці Барселони за євроінтеграцію! Україно, Барселона з вами! Україно, Барселона з вами! Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Знайомих, що вони також в Україні підтримали б, хто по можливості на день, на два поїхали до Києва. Тому що завтра буде вже таке, знаєте, можна сказати, що вирішальне рішення, якого і не буде. Наша боротьба буде продовжуватись. Думаю, можливо, ми ще не раз будемо тут збиратися, тому що рішення такого не буде прийнято. Тому я закликаю, щоб ви підтримували цю боротьбу, яка буде в Україні, закликали своїх близьких, свою родину, що вони їхали в Київ, тому що дуже багато людей там є, але насправді це все молодь, це студенти. Ми українці, і незважаючи на те, що ми живемо за кордоном, ми хочемо сказати, що ми пам'ятаємо своє коріння. Ми сини і дочки великого козацького роду, і хочемо сказати, що ми тут заради майбутнього нашої країни, заради нашого майбутнього і майбутнього наших дітей. І щоб згадати наш козацький дух, який в нас у крові, пропонуємо заспівати зараз таку веселу козацьку. Y nosotros lo que hacemos aquí es apoyar a los ucranianos que se manifiestan en Ucrania, apoyarlos desde aquí, desde España, desde todos los sitios del mundo, para que sepan que no están solos allí, que nosotros desde aquí les apoyamos y siempre estamos con ellos y Ucrania es Europa, eso queremos y con eso vivimos. Бачу я тебе сна у дібровах зелених, под забутий стежка, ти приходиш до мене. Слава Україні! Слава! Хто не скаче, той мускаль! Хто не скаче, той мускаль! Слава Україні! Можеш представитися, звідки ти приїхав? Звідки ти взагалі? Мене звуть Станіслав, я з Рівненщини. З Вінниччини? Рівненщини. З Рівненщини. Станіслав, якою особисто ти для себе уявляєш Україну і хотів би, щоб вона такою була через 10-15 років? Україну уявити для себе через 15 років доволі тяжко, але я хочу, щоб вона була схожа на більшість європейських країн. Я хочу, щоб в Україні було легше жити, більше заробляти грошей і люди
мали більше місць для роботи, скажімо так, робочих місць. Я бачу Україну країною, яка має багато потенціалу, який досі пір не використовує. Починати використовувати цей потенціал. Що би ти хотів передати тим, хто ще завтра, ще у цей вирішальний день буде на Майдані? Нащадки козаків, тримайтеся, ви того варті. Дякую. Мене звати Мар'яна, я з Івано-Франківська. Я хочу, щоб моя країна була процвітаючою, незалежною державою, щоб на неї дивився весь світ, щоб завжди в Україні було право вибору, також щоб українці вони завжди були своїми патріотами, захищали свою культуру, свої традиції, завжди пам'ятали, що вони є українці, де б вони не були, в яких куточках світі. Що ти побажаєш тим, хто завтра, сьогодні, хто залежить, коли це відео вийде на Майдані? Я бажаю їм, щоб вони трималися, щоб стояли до кінця, що пам'ятали, що ми завжди з ними, їх підтримуємо, можливо, тільки маємо можливість в серці, десь в думках бути разом з ними, але щоб вони завжди були, йшли до своєї мети і досягнули цієї мети, а це обов'язково станеться. Дякую. Можеш представитися? Мене звати Роман, я з Івано-Франківська, на даний момент проживаю в Барселоні. І я би хотів, щоб ці люди, які вийшли на Майдані в Києві, все ж таки добилися свого, щоб наша країна була вільною, незалежною, щоб люди, які в ній проживають, були свобідними, щоб вони не боялися ні влади, щоб закон в Україні був один для всіх, а не все, як це було дотепер. Тому що Україна – це є європейська країна, і народ, який живе в ній, народ український, він є великий народ. Я українець, і я цим пишаюся. Що ти побажаєш завтра чи сьогодні тим, хто на Майдані у Києві, на Євромайдані, у Львові, в Києві, в інших містах? Це якась практична порада. Я бажаю всім тим людям, які стоять на Майдані, це перш усього це і терпіння. Тому що якщо буде терпіння, вони зможуть витерпіти, вистояти і витримати це все. І єдності. Люди, єднайтеся, тому що український народ – це великий народ. І разом ми сила. Привіт, як тебе звати? Я Максим з Віданії. Я прийшов тут працювати і я не говорю добре по-українському, бо я народився з Англії, але я тут є, бо це дуже важливе, important, дуже важливе для мене. І моя родина, вони прийшли коло Івано-Франківськ після війни. Я хочу сказати до Києва, що ми з тобою в Англії також. Представся, будь ласка, і звідки так, ти? Я Таня, я українка, я пишаюся цим. Я вже живу в Барселоні другий рік, але не забуваю Україну, свою батьківщину, Київ, завжди в мене в серці. Скажи, будь ласка, от якщо подумати і уявити твою Україну через 10-15 років, щоб ти могла таке послання якесь залишити, або як ти уявляєш Україну через 10-15 років? Багато зараз людей, так, вони їдуть до Європи, їдуть до Америки, вони не хочуть жити в Україні зовсім, але я хочу, щоб всі хотіли жити в Україні, пишалися цим.